Господь, слава Тобі. Дякуємо Тобі за це слово. Дякую Тобі за цей різець, яким воно викарбоване і в Біблії, і в вічності. Дякуємо Тобі за це блаженство, і ми славимо Тебе. Дякуємо Тобі. В ім'я Твоє молимося. Амінь. Амінь. Слава Богу. І сьогодні, звісно, хочу поговорити про цей фантастичний, феноменальний уривок, насправді неймовірний, про який можна говорити кожен раз. І апостол Павло починає тут таку велику, серйозну, глибоку тему. Тему розуміння, тему пояснення закону і благодаті. Чим є закон і чим є благодать? І як воно корелює в нашому житті. І взагалі, я би сказав, така цікава річ є, можливо, десь для всіх нас, що ми, більше з нас, які виросли в благодаті і пізнали Бога в благодаті, ми не зовсім розуміємо закон. Бо більше з нас ми не росли в ньому. Ну, хіба що ви десь виросли в православній чи католицькій церкві, чи навіть в балтійській традиційній, де ви там стояли, виконували щось, ще щось. І дуже часто нерозуміння закону приводить нас десь до такого не зовсім, я би сказав, правильного розуміння благодаті. І тому я маю для вас сюрприз, і десь Бог дійсно поклав мені на серце, а десь, може, з вересня місяця ми будемо говорити про 10 заповідей Божих. Я ніколи не проповідував про заповіді Божі. Я пастор, здається, з 97-го, чи 5-го, чи якого там року. Вже стільки років проповідую, але я піймав себе на думці, я ніколи не проповідував про 10 заповідей. І це треба виправляти терміново. Десь, я думаю, після табору з вересня місяця би хотів мати серію проповідей про 10 заповідей, щоб ми зрозуміли цю картину і зрозуміли суть їх. І це не приведе нас, я думаю, до легалізму законництва. Це приведе до більшого розуміння любові і благодаті нашого Спасителя. Бо 10 заповідей сьогодні, можливо, я скажу, багато з нас, ми так десь вже сторонимося заповідей, ми не під законом, ми під благодаттю, ми там. І воно якби так і потрібне, і не потрібне, і зрозуміле, і незрозуміле. Але насправді заповіді, вони, це є добрі заповіді, вони є правильні заповіді. Це є Слово Боже, без якого, без розуміння якого ми насправді ніколи не зрозуміємо благодать. Хто були найбільші благодатники в цьому світі, кого ми знаємо, найбільших благодатників? Назвіть мені трьох. Давид. Давид. Це людина, яка знала закон, і вона пізнала Бога благодаті. Хто ще? Фарисей з фарисеїв. Хто такий фарисей? Апостол Павло. Фарисей з фарисеїв. Законник законників. Коли йому відкрилася благодать, він зрозумів, що вау, це просто перевернуло його розум. Мартін Лютер, чи не так, людина, яка намагалася заробити в Бога прощення, заслужити в Бога благодать, заслужити в Бога спасіння. Коли почав читати Біблію і читав те, що ми читаємо римлян, послання до римлян, це вирвало його мозок. Да? Він, стоячи навіть на суді папи, він не міг відректися від того, що він прочитав. Августин Блажений, один з теологів, якого шанують всі і православні, і католики, і протестанти, була та сама людина, яка зростала в законництві і в безбожності, але одного дня пізнала Христа, і теж через послання до римлян, до речі. Отже, Павло говорить тут, давайте прочитаємо ще раз. А що говорить Писання? Увірував Авраам Богові, і це йому залічено в праведність. А заплата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку. Що це таке? Що це означає? Що це означає? Заплата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку. Давайте розберемось, поки ми дійдемо до благодаті, нам треба зрозуміти
це речення, на яке апостол Павло робить великий наголос. Заплата виконавцеві. Всі ми працюємо. Да? Хто з нас працює, хто ходить на роботу, хто є роботодавцем. Да? Коли ви йдете на роботу, наймаєтесь, працюєте, звикло вам, ви домовляєтесь, да? Вам платять зарплату за такі-то зроблені години або за таку зроблену працю. Да? Жоден роботодавець не платить, да, людині за гарні очі. Да? Ніхто не приходить, на, як кажуть, у нас за гарні очі. Ти приходиш на роботу, ти жива, і в тебе класні очі. От тобі зарплата в два рази більша, там, ніж інші. А звикло, і це є правильно, це є правильний принцип. Плата виконавцеві не рахується з милості. Да? Ніхто не платить на роботі зарплату з милості. Звикло. І хоч дехто платить, я вам розкажу про свій приклад. Але в цілому зарплата йде від виконання роботи. Да? Від виконання роботи. Ти прийшов на роботу, ти домовився, ти працюєш стільки годин, або робиш такий об'єм роботи, тобі за це заплатили стільки грошей. І, до речі, тут нам десь часто треба зрозуміти, бо ми як християни, ми особливо в більшій благодаті, ми так любимо благодать. Ми приходимо в церкву, де нам кажуть, приходь такий, який ти є, просто будь там, просто не роби нічого, просто прийми Христа, просто прийми Божу благодать, і вона за тебе все зробить. І ми часом можемо думати, що приходячи на роботу, наш начальник, чи наш шеф, чи директор, він так само скаже, як в церкві пастор, нічого не роби, просто будь тут. Класно, що ми раді тебе бачити, навіть якщо ти запізнився. Класно, що ти взагалі прийшов. Але звикло, в світі такого немає. Коли ми приходимо на роботу, нас дивляться і звикло. Да? Кожен начальник, він шанує якого працівника. Ну, ясно, що того, хто прийде не на 9-ту, а той, хто прийде хоча б за 29-ту. Той, хто не піде там після дзвінка, він вже його нема. А той, хто лишиться трошки, попрацює довше. Він шанує того, хто зробить трошки більше, ніж очікується. І ясно, що такі працівники – це робота. Да? Ми завжди в пошані. Ми зараз з дружиною вирішили трошки зробити ремонт в туалеті. І думаю, літо, поки є можливість, треба це зробити. Ми давно це не робили, але вчора прийшов майстер. Прийшов майстер. Ну так, майстер. Я люблю працювати, у нас є друзі з Запитова, з того репцентру, який Микола Юрійович нас збудував. І він посилає нам постійно працівників, і вони, я вже не знаю цей тип людей. І прийшов один брат, я ще не знав, що він брат, я знав, що він реабілітант. Ну, і я йому показав об'єм роботи, сказав це зробити, то зробити, ми познайомились. І він почав працювати. Почав щось робити, ну і ми слово за слово почали говорити, і він віруючий, вже віруючий багато років, молодший за мене, але пройшов, як і всі ці реабілітанти, складне життя, в тюрмі сидів, в смиколках, каже, 7 разів міг втратити своє життя під станом наркотичного оп'яніння, падав з 14-го поверху, годинку 14-го поверху. Каже, моє свідчення, я падав з 14-го поверху, і я лишився живий. Каже, я мав померти 7 разів, каже, але Бог зберіг моє життя. Він розказував, як він ліз на той 14-й поверх, чи він туди ліз, не знаю, чи від міліції, чи каже, що. Але сталося так, що поламав тільки ключицю, поламав руку, десь витягнув ногу, десь півроку лежав на витяжці, але лишився живий. 14-й поверх. Я на нього дивився, каже, слухай, слухаючи твої свідчення, я стаю кальвіністом. Да? Це так, як коли ти дивишся на таку людину, ти кажеш, ну якщо Бог тебе хоче спасти, то ти навіть з 14-го поверху впадеш і з тобою нічого не станеться. Але він класний брат. Я почав працювати. Почав знімати унітаз зламав. Каже, пане Михайло, я унітаз вам зламав. Ну, якби ми з ним не познайомилися, може, я би сказав, ну, я тобі з зарплати вирахую. Потім я йому кажу, може, хочеш їсти? То ми не домовлялись про їжу.
І кажу, та ми і про каву не домовлялись, може каву будеш? Сіли каву випили, я його нагодував обідом. Після обіду він каже, маєте, можна ножик взяти? Та я взяв ножик улюблений своєї дружини. Я мій впав і зламався вже. Ой, я ножик зламав. Я кажу, ну та нічого, що вже зробити? А маєте такий інструмент? Та маю. А долото маєте? Та маю. Думаю, з чим ти прийшов? Перфоратор маєте? Я кажу, перфоратора немає. Маєте шуфлю? Маю. Шуфлю. Раз шуфлю зламав. Кажу, я відкуплю. Я кажу, та ладно. Цікаві стосунки будуються. Я подумав, цікаво, зарплата виконавцеві не рахується з милості, не рахується з обов'язку. Але коли ти входиш в стосунки з людиною, коли ти починаєш розуміти його, і стаєте ближчими. Я вчора думаю, що футболісти перед матчем не люблять один одного. Хто програла Україна вчора, не розстроюйтесь, не сумуйте. Але думаю, вони всі так настроєні один проти одного. Да? Тому що якщо ти стаєш другом в цій футбольній грі з сусідньою командою, то тобі вже важко і підказ робити, і м'яч забрати. Це вже так, як стосунки стоюють. І ми з ним говорили, і це було цікаво. Я просто подумав, думаю, цікаво, де є межа закону і де є межа благодаті. Де ти просто є роботодавець, і ти вимагаєш від людини зробити стільки-стільки. Де є межа інша, що ти можеш піти вище, ти можеш піти далі, ти можеш бути милостивим, ти можеш простити, ти можеш покрити, ти можеш не вимагати. І це будує зовсім інший вид стосунків. Я знаю, це хлопці, вони класні, це їхня бригада така, вони запитали, бувші наркомани, злочинці, реабілітанти. І вони завжди, коли приходять на якийсь об'єкт, вони починають свою роботу з двох таких постулатів. Перше, вони починають з людьми говорити про дві речі. Каже, ми віруючі, хочемо сказати вам про Бога. І якщо людина слухає, вони далі проповідують. Якщо не слухає, вони кажуть окей. І друге кажуть, якщо ми в ваших стіні чи на городі знайдемо скарб, що ми робимо з ним? Забираємо собі, ділимо на половину, чи як вони ще кажуть, чи віддаємо вам все. І я так здивований був, кажу, і що? Кажу, люди, що ви знаходите часто? Кажу, да, раз знайшли, каже, скарб монет, таких срібних, польських, старих, заритих. Каже, раз знайшли, зайшли в одну сім'ю, жінка, ремонт сказала зробити в ванні, каже, ну і ми каже, почали їй проповідувати. Вона каже, я не хочу цього слухати, ви не прийшли сюди тут проповідувати, ви прийшли працювати, працюйте. Я не хочу, щоб ви будете зараз мені про Бога розказувати. І каже, окей, каже, як скарб знайдемо, що ми робимо? Який скарб в моїй хаті, нічого в мене нема. Все, закрила їх, каже, ми працюємо. Каже, залізли під ванну, каже, ванну витягнули, каже, раз, дивимося, там такий скринька. Відкриваємо там повно золота, каже, цепочки, перстні, годинники. І каже, ну, ми ж віруючі. Каже, дзвонимо цій жінці, каже, ми знайшли у вас скарб під ванною. Ну не може бути, я вже біжу. Каже, уявляєте, мій тато, я знала, ми вся родина знала, що в нього були гроші, що в нього було золото. І в нього на старості років було Альцгеймера. І він їх, каже, сховав, каже, ми, каже, всю хату убрали, каже, ми кожну стінку простукали. Ми не могли подумати, що він їх запхає в ванну десь аж туди. І вони каже, а чому мені віддали, каже, хлопці. Каже, ну ми віруючі, ми в Бога віримо, це ваші гроші, це ваше золото, ми не можемо його просто взяти. Вона каже, ну, я, каже, беріть собі кожен по одній речі, яку хочете. І вони все собі взяли, каже. Зараз хвалиться. І заплата виконавцеві не рахується з милості. І це є важливий принцип. Заплата виконавцеві рахується з обов'язку. Рахується з обов'язку. Бог, якщо... І тут вступають в силу такі неймовірні фактори. Ми можемо брати Давида, який був людиною згідно Божого серця.
І ми беремо, про якого буде мова тут, і ми беремо Саула, який хотів жити десь ніби таким законом з Богом, але десь завжди мати якийсь свій шлях. І єдиний випадок, коли Бог говорить оцю фразу «Я шаную тих, хто шанує мене», адресувалося до Саула, коли він того часу, коли він почав робити те, що він вважав робити добре в своїх очах. Саул був цікава особистість. Бог сказав, зроби просто, зроби так, зроби ось так, візьми тих всіх телят, всі, що ти у Бога захопив, все буде винищено, Амалика вбий і зроби так, як я сказав. І Саул, я зробив все, але нащо? Навіщо таке марнотратство? Навіщо робити те, що не треба? Це ж телята, їх можна було. Якби Ізраїль збагатився, якби ці корови лишилися живими, і вівці, і все. А якби збагатився я, якби цього царя, ми б не вбили просто, а продали б його. А якби він дав викуп золотом за своє життя, це ж яка б була користь для нас. Але Бог каже, чи можеш ти зробити просто так, як я сказав? Не більше, не менше, не так, як ти думаєш, не так, як ти хочеш, не так, як є десь правильно в твоїх очах. Всі ми любимо робити так, як ці часи суддів, да? Робити то, що правильне, то, що справедливе в моїх очах. Бо я думаю, що правильно є це, я роблю так. Але Бог каже, зроби так, зроби просто. От воно є. Є дві речі, є дві системи, які діють в цьому світі. Є два абсолюта, які працюють одинаково. Один є і два закони. Це є два закони. Один є закон гріха і смерті, і він пов'язаний з законом Божим так само, з 10 заповідями. Інший є закон благодаті Божої. Закон благодаті Божої, де плата виконавцеві не рахується з милості. Де плата виконавцеві не рахується з милості. Нема милості в начальника, да? Нема милості в якоїсь державної установи, нема милості в закону. Да? Закон – це не милостива річ. В законі нема такого 10 пунктів. Там, перший пункт – мусиш виконати. Другий пункт – ну якщо не виконав, спробуй ще раз. Третій пункт – ну якщо ти другий раз не виконав, то даємо тобі ще одну благодать на благодать. А в законі такого не було. В законі була одна річ – виконай, не виконав – помри. Все, дві прості формули. Виконай, не виконав – смерть. Невиконання – смерть. Невиконання – смерть. Порушення закону тягло відповідно за собою – смерть. Да? І є цей світ, є цей закон, він нікуди не дівся, він працює. Він працює для людей, які не знають Христа. Він працює для людей, які є поза відносинами з Богом. Він там працює і далі. До речі, коли буде останній суд, коли Бог буде судити світ, він не буде судити його по милості. Він буде його судити згідно закону. Закон Божий буде визначальним в тому, що зробила людина, добре чи погано. І відповідно до того закону вона буде суджена, от і все. Тому одні люди підуть в пекло і підуть туди навічно через те, що вони просто не вписуються в стандарти Божої праведності і справедливості. І є інший закон, а це неймовірний закон. Дивіться, апостол Павло продовжує далі, він каже так, плата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку. А тому, хто це той? А той, хто не виконує, не виконує що? Не виконує закон. Але як він не виконує закон? Що ж він тоді робить? Що ж він тоді ще може робити? Тут далі написано, але вірує. Але він вірить. Він вірує в того, в кого? Хто виправдовує нечестивого? А, хто виправдовує нечестивого? А хто це виправдовує нечестивого? Як це можливо? Виправдати нечестивого. Є в нечестивого якийсь адвокат.
який його виправдовує. Хто це є? Ісус. Ісус Христос. Той, хто виправдовує нечестивого. Як він його виправдовує? Ми скажемо пізніше. Але тут написано, що віра його, що станеться з нею? Вона порахується, вона залічиться йому в що? В праведність. О, це неймовірна річ. Праведність, святість, вона залічиться йому. Я пам'ятаю, я завжди люблю ці досвід свій роботи. Я коли закінчував університет, вже якраз закінчував відмінну школу, я якийсь час працював в архіві нашому центральному, якраз після універа, це було так класно, і роботи в той час не було багато, але якось Бог дав мені цю роботу через маму, через там знайомих. І для мене це був цілий світ. Я прийшов в архів, я то страшно любив, там старовинні документи, ті всі папки, це все так цікаво. І моя начальник була Надія Іванівна Франко. Це внучка нашого письменника Франка, така хороша жінка, блаженної пам'яті, вона вже померла. І якось я прийшов і в той день, і не знаю, і в неї якраз в той день померла мама. І ми якраз зійшли, ну і там були ми оце, і я знав, що мама їй померла, і я прийшов, представився, вона мене прийняла, я сказав першу фразу, кажу, слава Ісусу Христу, так все каже, коли людина померла. І вона це так прийняла, так, слава навіки. І так якось ми з нею зійшлися гарно, да? Що ми досі до неї такі теплі почуття. І це і застала якась така добра співпраця двох людей. От. І був ще один хлопець, такий цікавий, теж працював зі мною, ми там працювали цими охоронцями фондів. Ну, він такий трошки був там собі десь покурити любив, і там туди-сюди, і такий юркий, швидкий такий хлопець, так, ніби виконавець, ніби все добре. Але якось і ми двоє були і в нашій команді, там завжди все робили. Ну, я вже був в церкві, я знав, що це правильна робота, не місце для проповіді. Я приходив вчасно, я йшов тоді, коли треба. І якось, я не знаю, знайшов таку благодать в її очах. Це було так неймовірно, це як написано, що знайшов там Яків благодать в очах Лавана, там, чи Йосип знайшов благодать в очах. В цього хлопця були такі якісь дрібні провини. Йому вони ніколи не сходили з рук. Я не знаю. Він десь міг запізнитися, щось там забути. І вона постійно його там десь щемила. А зі мною, я не знаю, я робив. Це було таке речі, які насправді за які виганяють з роботи. І мені це так сходило з рук просто. Одного дня я пішов додому, я забув ключ від сховища. Його взагалі не там старовинні документи, там це майже кримінальна справа. Це ключ не можна виносити за межі. Але я його поставив в кишеню, прийшов додому, якось машинально виклав. І на другий день рано пішов на роботу, приходжу. Ключа від сховища немає. Щоб ви зрозуміли, сховище – це так пару сотень квадратних метрів того всього. І там приходять такі науковці, приїжджають різного роду вчені, їм потрібні документи вже на зараз, тому що там є якісь поляки, американці, англійці, євреї. Їм потрібні документи. І так, ключа немає. Ключа немає, Боже. Ми обшукали весь той архів, облазили всі кишені, всіх людей. Вже хотіли викликати міліцію. Нема ключа. Нема ключа. Ми просто діявально покликали когось слесаря, він там десь викруткою ті старовинні двері якось відкрив. Таємно сказав, окей, сьогодні видаємо документи, будемо шукати ключ. В той самий день я приходжу додому, такий весь запарений. Раз дивлюся, ключ лишить в мене в кімнаті. Боже, як я міг це зробити? Я приніс ключ. На другий день вона каже, знайшовся ключ, ну все, слава Богу, все, закрили, ми нікому про це не скажемо, Михайло йди працює, все буде добре. Вау, я думаю, мене сьогодні з роботи не вигнали. На другий раз, а там холодно в цьому архіві, там було дуже холодно. І ми якось, ще одна була в мене співпрацівниця, це Леся Стефаник, теж там в архіві такі всі, Грушевського, там якісь родичі, Стефаники, там. І я своє прізвище не знав, хто я там такий. Імениті люди, Франки, Горбачевські, там взагалі, якісь люди підписуються, але там такі підписи ставлять,
що цей вод, але холодно там страшно. І всі зимою, навіть часом в літі, ми включали пічки, там такі пічки газові, щоб палити. І одного дня, і ці пічки треба було виключати обов'язково ввечері, бо то ж архів, то ж папери, то ж все. І забув. В п'ятницю, що летів в біблійну школу, ще на евангелізацію, я забув виключити пічку в цьому кабінеті. Коротше, субота, неділя, та пічка там горіла. Вранці прибиральниця прийшла, відкрила двері, то її як тепловим ударом вдарило з того кабінету. Ми потім, я не знаю, що десь дня два нічого не палили в зимі, так жарко було. І вона могла взірватися просто, там могло згоріти це приміщення. Якби згорів архів державний, львівський, то би, не знаю, це, напевно, був кримінал на, і стаття на, і опис всіх журналах, і факти всього. І я кажу, я забув виключити, дівчина, все, тільки нікому нічого не кажемо, нікому нічого не кажемо. Все буде добре. Слава Богу, не згоріло. Слава Богу, все було добре. Слава Богу, все. Я думав, цікава річ. Да? Цікава річ. Чому? Десь часом щось може зійти з рук. Я таке велике. Ніхто не є ідеальний, ніхто не є досконалий. А часом щось якесь дрібне, да, може стати проблемою. І так десь є з Богом. А коли ми порівнюємо життя Давида з життям Саула, з життям будь-кого іншого, Мойсея, чи позитивних, чи негативних героїв, Давид не завжди був позитивним героєм. Якщо ми дивимося в Біблії, Давид є позитивним героєм, тільки в одному випадку, в тому, що він має серце згідно Божого серця. В тому, що він Бога шукає і ставить Бога першим пріоритетом свого життя. І йому стільки речей сходить з рук, стільки речей йому Бог покриває. І він пише про це. Дивіться, апостол Павло цитує цього самого Давида. Він каже, як і Давид називає блаженною людину, якій рахує Бог праведність без чого. Без діл. Блаженна, блаженні. Хто ми сьогодні є з вами? Ми є блаженні. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому прикриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха. Якій Господь скаже, це все окей, ми про це не говоримо, окей, закрили. Забули. Цього нема, цього не існує. Блаженний. Це є блаженство. Це, я би сказав, це є річ, яка часом нас можуть десь звинувачувати, да, і казати, о, ви тільки про благодать говорите, і тільки благодать. А де ж, і що? От людина прийняла благодать. Пішла далі в світ грішити, а пішла там далі грішити, і потім знов прийшла, і знов прийняла благодать, і знов пішла грішити. Чи можливий такий варіант? Та можливий, звісно, можливий. А хто не грішить? Чи грішать тільки ті, хто під благодаттю, чи ті, хто під законом не грішать? Апостол Павло в Галатах, 3 розділі, каже, що ті, хто покладаються на діла закону, самі не виконують закон. Каже, для нас Христос є найбільшою цінністю. Хрест Христовий, для яким розіп'ятий для мене світ, а я для світу. Павло був людиною благодаті, але це не тягнуло його в гріх. Я би сказав, і я думаю, що багато хто зі мною погодяться тут, що благодать – це той механізм, який стримує нас від гріха в цьому світі. Тому що благодать – це не просто якась гарна фраза. Да? Благодать – це не є просто якась неймовірна теорія, да, там, чи доктринальна мудрість, чи якась навіть створена, гарно кимось описана книжка. Да? Благодать
неможлива поза Ісусом Христом. Відірвіть благодать від Христа, і це буде просто якась халява, це буде ніщо, насправді. Тому що благодать – це частина природи Бога. Іншими словами, розуміючи Бога, я розумію благодать. Пізнаючи благодать, я пізнаю Бога в Його благодаті. І ця річ, вона це є механізм, який змінює моє життя, який навчає, апостол Павло говорить в Римлянах, в цьому ж самому посланні до Римлян, в другому розділі, що благодать є вчитель, вона вчить нас зрікатися безбожності і жити праведно в цьому віці, правда? Вона вчить нас. Іншими словами, я коли розумію, і для мене ці два випадки, навіть з моєї роботи, які я назвав моєю доброю начальницею, яка була, мені, звісно, хотілося через те, що я отримав цю благодать, мені за це нічого не було, ніхто не виписав ні догану, ніхто не там не вирахував в мене зарплати, ніхто там не поскаржився на мене в міліцію чи ще щось. Навпаки, добре ставлення людини до тебе, ну, нормальної людини в цілому, да? Воно приводить до того, що ти хочеш шанувати цю людину. Ти хочеш для неї щось більше зробити. Ти хочеш бути кращим працівником, ти хочеш бути кращим виконавцем. Тому що ти прийняв благодать. Ти не прийняв халяву, ти прийняв благодать. Божу благодать. Коли Господь нам її дає, як пише Давид, як каже Павло, і не залічує це нам в провину, а навпаки покриває. Це приводить нас до більшої любові Бога. Пам'ятаєте цю історію, феноменальну історію, коли Христос прийшов в дім фарисея Симона цього, і цей зневажив Христа, він навіть не зробив те, що мав зробити нормальний юдеянин, нормальний фарисей, коли до тебе приходить чужа людина в дім, він мав прислати слугу, який би мав помити ноги цього шанованого гостя. Яке так часто трапляється, що Месія приходить в наш дім. Так часто, да? Месія прийшов в мою... Уявіть собі, що ви сидите вдома, сам президент прийшов би до вас в хату. Що ви робили? Ви, напевно, би накрили найкращий посуд, що ви мали. Да? Ви б, напевно, з холодильника витягнули кращі продукти, які би мали, да? і хотіли би там пригостити чимось і якось, і створити якийсь такий, це ж вау, це сам президент прийшов в мій дім, да? чи хтось якась, чи мер, якась велика шанована особа. Тут Месія, да? Прийшов в дім людини, і для нього це було так, прийшов, давай, зараз ми з тобою поговоримо, хто ти є. І Христос це ковтнув, Христос на це не звернув уваги. Бог прийшов в дім людини. В твій дім прийшов Бог. Бог прийшов до тебе. А для тебе це був такий формальний, ніякий випадок. І вони говорили, вони спілкувалися. І Христос любив завжди вчити через ілюстрації. Да? І тут раптом з'являється жінка, ні звідки. І фарисей знав, яка це жінка, він розумів, що це повія і таке, і вона умила ноги Христа, і вона витерла своїм волоссям, бо не мала чим це зробити. Вона, в неї було об'явлення, розуміння благодаті Божої, яка торкнулася в її житті. Вона зрозуміла, скільки Бог простив її гріхів. Вона зрозуміла, ким є ця особа. А вона зрозуміла, і вона не те, що хотіла від нього щось мати, вона просто хотіла з ним бути, благословити його тим, чим могла. Могла вона небагато, але вона те, що могла, це зробила своїм волоссям. Христос прийняв це. Він прийняв це. І тут наступає кульмінація цієї дивовижної драми. І фарисей каже, він був пророк. Він би знав, яка жінка його торкається. Да? Він би тут і звикли пророки, то було, може, такі в їхньому розумінні такі сноби,
який так, не торкайся мене, я святий, ти занадто грішний для мене, я не можу мати з тобою спілкування. І Христос каже, знаєш що, я тобі скажу кілька речей, так щоб ти зрозумів, і я тобі це поясню. Ти знаєш, я прийшов в твій дім, і ти навіть не помив ноги мої, але вона помила ноги мої своїм волоссям. І я тобі скажу, знаєш, гріхи її численні прощаються. І знаєш, що більше? Кому багато прощено, той більше що? Той більше любить. Кому багато прощено, той більше любить. Кому багато прощено, кому Бог простив багато, той любить багато. Той любить багато. Не то, що цьому фарисеєві в нього було менше гріхів. Ні, ясно, що вони користувалися послугами повій, але робили з себе самоправедники. Казали, це повій, але це я, в мене ж є потреба, а вона це так, ніщо. Але Христос каже, знаєш, я тобі скажу інше. Кому багато прощено, той багато любить. І от є суть цієї благодаті. Це розуміння Христа. Ця жінка, вона полюбила Христа. Вона прильнула до нього, вона линула до нього. І вона отримала це розуміння благодаті, якою і був сам Христос. Сам Христос був тією благодаттю, яка змінила її життя, яка трансформувала, зробила цю метаморфозу, да, це слово неймовірне, метаморфоза, да, перетворення чогось огидного на щось прекрасне. Ми знаємо ці метаморфози в природі, як з гусені, да, хто любить гусені? Ну, є рідкі люди, ботаніки, да, ці, вони люблять цих комах. Я не люблю гусені, неприємні мені гусениці. Змії, жаби ще так, змії, щури, гусені, це такі три тварини, які не... Але метеликів я люблю, мені подобаються, коли вони літають, кружляють, пилок, вони гарні, в них крила, в них вусики, вони приємні. Але чим є метелик? Це та сама гусень, перетворена, ця метаморфоза сталася, перетворилася в щось негарне, в щось прекрасне. І це є наш Бог. От Бог, який написано, Бог всякої благодаті, який перетворює огидне, гріховне, смертельне, нечисте, брудне, жахливе. А він його перетворює в щось гарне, приємне, чисте, радісне, благодатне, прекрасне. Це Божа робота, це його дія, це його дія. І він робить це. Не через закон, до речі. Закон, як апостол Павло каже, нічого не змінив. Закон нічого не змінив. Грішник дивиться в закон, як в зеркало. Закон його засуджує, він береться за голову і каже, як мені тепер з цим жити, що мені робити, і як мені далі, я не бачу ні виходу, ніякої можливості щось змінити. Але закон має дивовижний вказівний палець, да? Він вказує на Христа, він вказує на Месію. Тут є той, хто виправдовує нечестивого. Тому Бог говорить, плата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку. Але тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдовує нечестивого, його віра залічиться йому в що? В праведність. Вау, це неймовірна річ. Якщо ви візьмете сьогодні концепцію праведності і знайдете праведних людей, це так, вау, це їм пам'ятники стоять. Да? Ви знайдіть сьогодні праведних людей. Це людям пам'ятники стоять. Вони стоять святими лицями, дивляться вдаль, в них все ідеально. Але кого Бог сьогодні вважає праведним перед ним? Грішника, оправданого його благодаттю, розбійника на хресті, який без Божої праведності не війшов би в небо. Давида, який робив
часом жахливі речі Бог вважає праведним. Апостола Павла, який, будучи Савлом, переслідував церкву Божу, повію, яка багато полюбила і який багато простилося, і який була дана ця праведність Божа, яка дає нам можливість і шлях в небеса про Його благодаті. Амінь. Амінь. Господь, ми дякуємо Тобі і славимо Тебе. Дякуємо Тобі за Слово Твоє. Дякую Тобі за те, що Ти не залічуєш нам гріх, але перетворюєш його і робиш зміну, притягуючи нас до себе Твоєю благодаттю, Господь. Слава Тобі! І дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі за перетворення, за зміну мислення, за зміну оцінки себе, оточуючих, через Твою благодать. Дякуємо Тобі, Боже. Слава Тобі. Дякуємо Тобі за ці приклади з Біблії. Дякуємо Тобі за це слово, яке є викарбуване в серцях і на папері теж, яке говорить, яке змінює, Господь, славно Тобі. Можливо, знаходячись сьогодні тут, ви не зробили ще найважливішого рішення, яке може зробити людина в своєму житті, це примирення з Богом, оправдання через кров Христа, отримання праведності через віру, як Авраам. Це все можливо, це єдиний правильний шлях. Він можливий тільки через стосунки з Ісусом Христом, стосунки з Ним. Неможливо війти в небеса по доктрині благодаті, по доктрині милості, минуючи Ісуса Христа, спілкування з Ним, примирення з Ним. Зверніться до Нього сьогодні, скажіть: «Ісус, війди в моє життя, спаси мене, прости мене, я знаю, що я людина грішна, дай мені життя вічне, прости мене, як Ти простив розбійника на хресті, як повію, нехай Твоя благодать війде в моє життя, провадить і керує. В ім'я Твоє я молюся. Амінь».